Доброго дня, вітаємо вас в етері 4-го. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які подальші перспективи у цій справі? Провадження, слідство передаватиме до Служби безпеки України, чи Міністерство внутрішніх справ також буде брати участь в цьому? Ну, насправді у нас зараз буде прокурор визначати підслідність, тобто хто буде вести цю справу, і це вже питання до прокуратури. Сьогодні буде висунуто звинувачення, і відповідно, поки що в мене є інформація про те, що завтра буде обиратися запобіжний захід. Тобто, хто буде це розслідувати, питання, або буде розслідувати Служба безпеки за статтею терористичний акт, або Національна поліція, але швидше за все це буде розслідування вести Служба безпеки. А в цілому, як ви, який підсумок можна винести, які висновки зробити? І на вашу думку, наскільки вчора професійно відпрацювали усі підрозділи, які були задіяні? Ці підрозділи відпрацювали професійно, незважаючи на те, що в нас купа диванних коментарів висловлюють якісь свої позиції чи свої бачення з цього приводу, але насправді основною метою було забезпечити життя і здоров'я тих людей, які були заручниками вчора. Як ми бачимо, за результатами цієї спецоперації всі вони живі, всі вони не ушкоджені. Мало того, навіть сам терорист не ушкоджений. Він був затриманий. Ну і зараз відбуваються слідчі дії. Говорити можна дуже багато чого, придумувати різні конспірологічні теорії, як би треба було робити і так далі, але всі ці теорії виходять від тих людей, яких там поряд не було, які, мабуть, скоріше за все, жодного разу не приймали участі у перемовинах із тими, хто тримає людей в заручниках. Пане Володимире, а чи є у вас розуміння, от чому так пізно, після вже, по суті, затримання терориста, під'їхав БТР із спецпризначенцями, от вибухнула світлошумова граната, лише от після хвилини чи півтори, після вже фактичного затримання і звільнення заручників? Ну, насправді, там планувалася вся операція, вона пропланувалася посекундно, і, відповідно, в мене немає інформації, чому відбувалося все саме так, але із свого боку можу сказати, що це могло бути можливо, наприклад, для того, щоб зробити, там, наприклад, психологічну атаку, подавити психологічний стан цього злочинця, для того, щоб він не привів, наприклад, в дію якісь інші вибухові пристрої, або якісь ще моменти. Тобто говорити тут можна ще раз. Він вже був в наручниках, по суті, в той момент. Він був, по суті, в наручниках, але, знову ж таки, ми не виключаємо можливість того, що можна привести вибуховий пристрій будь-якими іншими частинами тіла, як, наприклад, на якусь кнопку пульта чи запуску тримати, наприклад, у роті. Угу. Почули вас, почули. Тобто, ну, варіантів могло би бути багато, і я думаю, що якраз працюючи і координуючи проведення операції на місці, якраз керівники цієї операції визначали, як треба працювати в тому чи іншому випадку. Пане Володимире, у нас тут такий собі огляд соцмереж, і от, до прикладу, у Фейсбукові пише Андрій Смолій. Працює не поліція, не СБУ, не інші правоохоронні органи. Президент записує ролики недержавною мовою, виконуючи волю терориста. Покажіть країну, де президент публічно виконує вимоги терористів, хоч одну країну немає, проте тепер є, і ми перетворилися на цирк. Отож, те, що президент втрутився в цю ситуацію, от, до прикладу, Антон Геращенко говорить, що виходу іншого не було, тому що це життя людей. Але наскільки це, до прикладу, в інших країнах так відбувається? Наскільки це... Ви знаєте, кожен, мабуть, випадок утримання заручників із бойовою зброєю, з вибуховими пристроями, він вимагає індивідуального підходу і говорити про те, що на одному прикладі, чи на багатьох інших можна будувати підхід до якогось іншого, ну, я ж говорю, це теорії диванних експертів. Питання в тому, що ця ситуація була так само на контролі президента, і президент безпосередньо приймав участь, і він так само і говорив по телефону з цим злочинцем. Тобто говорити про те, що якось він поступив не так, як того би хотілося комусь із тих, хто тепер коментує цю ситуацію. Ну, мабуть, я би не звертав уваги просто на ці коментарі, зважаючи на те, що в результаті цієї операції абсолютно всі заручники були живими і здоровими. Пане Володимире, поясніть про той спеціальний режим, який діє у кількох областях. Я вам дуже, дуже погано чую, якщо можна ще раз. Пане Володимире, якщо чуєте нас, поясніть, будь ласка, от той спеціальний режим, який запроваджений у кількох областях заходу нашої країни. Які нові нормативи там діятимуть? Чи відомо, скільки часу це триватиме? І які підстави для введення такого спецрежиму?
Насправді це все триватиме, давайте з краю починати, з кінця. Це триватиме до нового прийняття рішення про те, що його знімати. Насправді зараз перевіряються всі підозрілі особи, підозрілі предмети. Більш ретельно на них звертають увагу. До цього залучена більша кількість особового складу правоохоронців, ніж вона працювала до того. Тобто всі небезпечні предмети, які викликають підозру, особи, які викликають підозру, більш детально оглядаються. У нас такі ситуації періодично виникають в країні, вони пов'язані з тими чи іншими подіями. Ми бачимо, у нас і по вчорашньому дню у Києві виникало декілька ситуацій із замінуваннями чи з так званими замінуваннями. І знову ж таки, ситуація потребує, мабуть, більш пристальної уваги. І якраз на це і працюють правоохоронці, щоб забезпечити життя і здоров'я своїх співгромадян. Пане Володимире, чи є у вас нова інформація про спільника Кривоша, якого затримали у Харкові? Яку саме допомогу він надавав? Ну і чи є у вас нові дані про, можливо, інших фігурантів цієї справи? У мене немає даних ні про цього спільника, крім тієї інформації, яка в нас була озвучена офіційно, ні про якихось інших. Зараз триває слідство, і за його результатами, можливо, будуть з'являтися нова якась інформація, нові якісь новини. Від історії Луцької про справи у Києві бачимо, що от вчора була хвиля замінувань, псевдозамінувань. Вчора також знайшли правоохоронці вибуховий дивний предмет, який вирішили його знищити на Мінській. І сьогодні ми маємо подібну ситуацію біля станції метро Вокзальна. Чи не говориться про якусь системність, і чи не вбачаєте ви у тому причин, не знаю, зовнішньої загрози чи причин загострення цього тероризму та псевдотероризму? Які у вас є думки про це? Це перший момент. У нас в країні дуже часто повідомляють про замінування, і насправді набагато частіше, ніж це було до початку агресії з боку Росії. Це стає сьогоднішньою реальністю про те, що всі предмети, які є підозрілими, про них повідомляти, ні в якому разі не намагатися самим з'ясовувати, що там всередині знаходиться, як воно відбувається. Тобто ми живемо в час гібридної війни, і ця гібридна війна може дуже сильно нагадувати про себе навіть у мирних містах. Говорити про те, що це є тільки зовнішній фактор, мабуть, ні, але зовнішнім фактором це дуже сильно підігрівається. І відповідно психологічний стан тих, у кого є проблеми внутрішні з законом, він може так само далі відображатися на отаких от діях, ще на таких речах із замінуваннями, чи ще з чимось іншим, чи з повідомленнями про замінування. Тобто до цієї ситуації ми більш ретельно ставимося і внесли так само пропозицію про підвищення відповідальності за повідомлення про за завідомо неправдиве повідомлення про замінування. Бо насправді у нас і дуже багато правоохоронців залучається, вибухотехніків для того, щоб перевірити щось. Такі хвилі в нас бувають періодично, і ми з ними працюємо. Та, до слова, говорили також сьогодні якраз про Київ, і от поліція вже завершила перевірку станції метро Вокзальна, розмістили на сторінці у Твіттері Київського метрополітену. Метрополітен, знову ж таки, працює уже у звичному режимі. Бачите, ми знову поговоримо про те, що такі повідомлення є, і мені би дуже не хотілося, щоб якесь із цих повідомлень виявилося правдою. Хай вони краще будуть залишатися неправдивими повідомленнями про замінування, ніж будуть страшні наслідки. Чи немає планів у патрульної поліції посилити наряди, посилити патрулі, зробити так, аби кияни почувалися все ж безпечніше, бо от кілька днів поспіль маємо то вибухи, то повідомлення? Насправді в нас і посилили патрулі, і ТОР вийшов на вулиці, Національна гвардія, перевіряють автомобілі, і перевіряють підозрілих осіб, підозрілі предмети. І тут я хотів би, щоб у нас і кияни, і взагалі це відбувається скрізь в Україні. Я би хотів, щоб у нас наші співгромадяни з розумінням ставилися до цих всіх речей, бо поліція тут якраз працює заради того, щоб вберегти життя і здоров'я наших співгромадян. Тобто ці речі відбуваються постійно. Я знову ж таки дуже
після цього не розумію хвилі, знаєте, такі від деяких експертів, від деяких представників громадськості відносно того, що от у нас знову поліція посилює заходи, у нас знову поліцейська держава і так далі. Хочу нагадати про те, що поліцейські, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, вони якраз оберігають мир і спокій всередині країни, борючись із злочинцями. Почули вас. Дякуємо, пане Володимире, за включення. Дякуємо за коментарі. Нагадаю, що до нас вмикався Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України.